До України йде атмосферний фронт. Поки що він лежить західніше, проте вже завтра принесе нам дощі та грози. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. Дощі з грозами спочатку прийдуть у західних областях, північних, місцями у центральних та на Одещині. А далі 15 вересня підуть східніше, розказала вона. Температура повітря також знизиться, каже синоптик. У західних областях, за її прогнозом, завтра очікується від плюс 20 до плюс 26 градусів. На решті території ще буде плюс 24, плюс 29. На сході також буде свіженько – від плюс 21 до плюс 24 градусів. Зниження температури повітря через фронтальну діяльність пошириться на більшу частину України 15 вересня, зауважила синоптик. У Києві завтра, за її даними, ще очікується тепла погода – до плюс 27 градусів. Проте в другій половині дня чи надвечір дощі з грозою прийдуть і в столицю, попередила вона. Похолоднішає в Києві 15 вересня, проте вже в суботу-неділю знову потеплішає. Зміна погоди, похолодання, стрибки атмосферного тиску – все це можуть особливо відчувати люди із серцево-судинними недугами, попередила Наталка Діденко. Про зміну погоди в Україні каже і синоптик Ігор Кібальчич. 14 вересня, за його даними, малорухомий атмосферний фронт стане причиною дощів у західних областях, а вдень також місцями у центральних та київській областях. Також можливі грози й не виключені шквали вітру. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.